В американському місті Атланта президент США Джо Байден та колишній лідер Дональд Трамп зустрілися в першому раунді передвиборчих дебатів. Вони зустрілися в студії каналу CNN о 4-й ранку за Києвом. Без глядачів. Кандидати обмінялися взаємними обвинуваченнями, висловилися про стан економіки країни, зачепили тему абортів, виведення військ із Афганістану, пролунала і нецензурна лексика з вуст чинного президента, коли йшлося про ветеранів. Мій син не був невдахою, не був лохом. Ти лох, ти невдаха. Безперечно, у дебатах опоненти неодноразово згадували і війну в Україні, і сперечалися щодо того, як США мають підходити до вирішення найбільшого конфлікту на території Європи. Ведучі дебатів поставили запитання Трампу, чи підтримує той мирний план, який висуває Путін, а саме відмова Києва від інтеграції в НАТО, а також виведення українських військ з 4 областей, які Росія незаконно окупувала і анексувала. Не з першого разу, але Трамп таки відповів, що такі умови миру він не підтримує, однак колишній президент США декілька разів заявив, що війна в Україні – це наслідок неспроможності Джо Байдена як президента. На думку Трампа, Путін розпочав вторгнення в Україну, бо не поважав Байдена, зокрема через вивід американських військ з Афганістану, що Трамп назвав найганебнішою сторінкою в історії США. До чого ж все ж таки договорилися Байден і Трамп, аналізуємо далі з експертом-міжнародником Олександром Краєвим. Пане Олександре, я вас вітаю. Так, вітаю, добрий день вам. Як вам суперечка? Ну, чесно, достатньо депресивні враження, достатньо сильно розчарований тим, що побачив, тому що насправді жоден з кандидатів, мало того, що не виконав ті політтехнологічні завдання, завдання своєї кампанії, які перед ними явно ставили їх штаби, так ще й в цілому вони не показали нічого нового. Очевидно, що Трампу треба було бути спокійнішим, треба було бути більш стандартним політиком для того, щоб прихилити на свою сторону незалежних виборців і тих, хто в ньому сумнівається. Проте ми побачили більш-менш класичного Трампа, звісно, зі своїми відомими вже всім проблемами. І хоча він виглядав активніше і в чомусь навіть потужніше, ніж Байден, це все рівно був той самий Трамп, який має свою виокремлену базу підтримки і не намагається знайти собі додаткових відсотків, які йому якраз зараз би дуже і дуже не нашкодили. Якщо ж ми кажемо про Байдена, там, на жаль, ситуація ще гірша. Його ключовим завданням було показати, що він досі має потужність, має потенціал бути президентом, що він не такий старий, яким він насправді є, що він досі може в реальному часі впливати на політику, займатися складними питаннями, працювати над ними буквально такі в ворожому оточенні. Але ми побачили Байдена, який перестрибує з теми на тему, який не договорює до кінця фрази, який робить помилки в достатньо очевидних речах. Тобто, насправді, ці дебати не пройшли добре ні для кого з кандидатів. От під час дебатів, тим не менш, пролунали досить таки гучні заяви стосовно війни в Україні. Ось Дональд Трамп заявив, що Україна не виграє цю війну. Цитую, хочу сказати, що Україна забрала багато земель при Обамі та Байдені, при мені – ні. Путін знав, що зі мною не можна грати, війна в Україні не могла початись, а тепер він захопить Україну. Ось водночас Байден висловив підтримку Україні та розкритикував Путіна і зазначив, що той не зупиниться, якщо захопить Україну, адже прагне відновити всю радянську імперію. Тож Джо Байден вкотре попередив світ про загрозу і загалом, що під прицілом можуть також опинитися Польща, Білорусь. Ось наскільки серйозно варто ставитися взагалі до цих ось гучних меседжів? Так, ну, насправді, це класичний Трамп. Знову ж таки, це Трамп, який за останній рік уже вчетверте змінює свою позицію стосовно України і стосовно підтримки нашої держави, тим паче стосовно того, що йому робити з Росією, як її стримувати, як працювати з Путіним. Тому я не бачу тут нічого такого, що відрізнялося від його заяв, коли він раніше казав, що за 24 години закінчить війну, коли він раніше казав, що саме на руках Байдена кров 100 тисяч українців і ізраїльтян і потенційно загроза для захоплення Тайваню. Тобто, це Трамп, який грає на нерішучості адміністрації Байдена, який постійно вказує, як тільки Байдену щось здається по Україні, Трамп постійно вказує, що я би міг зробити інакше. Як тільки в Байдена щось не вдається по Україні, і він не може ухвалити бюджет, або, скажімо, просунути певну позицію, Трамп одразу починає казати, що він би Україну врятував, і він, мовляв, був набагато кращим, і взагалі при ньому було б все ідеально, і він взагалі збирався бомбити Москву, якщо раптом за його каденції б напали на Україну повномасштабним вторгненням. Тому поки що це нічого нового для нас. Це, звісно, насторожуючі тенденції, це, звісно, тенденції, які нам не мають подобатися, як українській громаді.
Треба паралельно відмітити, що в той же момент з Трампа вичавили буквально такі модератори, що він не підтримує мирний, так не званий мирний одразу, план так, він Володимира про це Путіна. сказав. Так. Так, тобто він явно збирався залишити ось цей фльор невизначеності. Бо ключовий аспект доктрини Трампа і того, що він зараз презентує, який виражається і в цих заявах по Україні, він ніколи вам не скаже свою чітку стратегію. Його ключовий аргумент, що ви мене виберіть, і я все зроблю. Я знаю, як це робити, я зможу це зробити. Тільки ви зробіть мене президентом, а тоді я вже все порішаю. Тобто, ну, насправді, чи можна це назвати адекватною стратегією? З дуже великою натяжкою. Але, повторюся, нам не варто це сприймати як фінальну її версію. Нам треба розуміти, що Трамп змінить своє відношення, своє ставлення ще дуже багато разів. Ну, тепер щодо Байдена, ось ці дебати назвали провальними для чинного президента США. Ось на каналі CNN, який був майданчиком для дебатів, після дискусії запустили опитування із запитаннями, хто, на думку кандидатів, переміг в цій суперечці. От за результатами Джо Байден набрав всього 33%, а Дональд Трамп 67%. Все ж таки, я так розумію, що Трампу довіряють за результатами цих дебатів більше. Так, ну, точніше, треба усвідомити, що таке опитування одразу після дебатів. Це, скоріше, опитування, хто вам сподобався в контексті типу виступу, підходу до виступу, риторики і того, як він виглядав. І тут я повністю погоджуюся з цим опитуванням. Дійсно, Трамп виглядав сильніше. Трамп виглядав активніше, агресивніше. І якраз для цього формату дебатів, можливо, в нього і зіграло ось саме такий підхід. Але, повторюся, це зіграло на тих виборців, які і так уже були більш-менш визначені, кого вони підтримують в цих дебатах. І плюс це зіграло на тих людей, які от прямо тут і прямо зараз оцінили, як вони проходили. Якщо ми кажемо про більш системні речі, якщо ми кажемо дійсно про те, чи зміг Трамп достукатися до незалежного виборця, то не було нормально пояснення питання його засудження потенційно, не було нормально роз'яснено питання його економічної стратегії. Він не представив жодної повноцінної програми стосовно того, як він може сподобатися людям, для яких політика, ідеологія, дебати – це дуже-дуже далекі справи, яким важливо просто підтримувати монетарну і економічну стабільність держави. Тобто, так, от цю битву Трамп точно виграв. Але поки що зарано робити висновки, що це стратегічно якось вплине на перебіг кампанії. Ну і знову ж таки, «Нью-Йорк Таймс» пише про незручний виступ Байдена на дебатах протягом 90 хвилин. Цитую, захриплий Байден намагався донести свої думки та протистояти різкому, але глибоко нечесному колишньому президенту Дональду Трампу. Це викликало сумніви щодо здатності чинного президента вести енергійну та конкурентну кампанію за 4 місяці до виборів. Власне, ось на думку автора Петера Бейкера, замість того, щоб розвіяти занепокоєння щодо свого віку, пан Байден зробив це загалом центральним питанням. І дійсно досить довго і жваво обговорювався саме вік. От я розумію, що американці мають сумнів стосовно віку обох кандидатів. От вам, як здалося, виступ Байдена дійсно був такий незручний, і він в цій історії взагалі має значення? Ну, як я і казав, Байден своїм виступом, в принципі, завалив всю програму щодо спростування міфів про його вік і про його нездатність виконувати обов'язки президента. Він, насправді, цей виступ був одним з найслабших його за останні роки, тому що ще декілька тижнів тому, коли він виступав перед виборцями, коли він виступав на міжнародних форумах, він виглядав в рази активніше, він виглядав в рази краще. Що з ним сталося тут, важко сказати, важко точно кажуть, дати що він застуджений. Так, ну, звісно, застуджений, але, знаєте, для рівня президента найсильнішої демократії світу, ну, ми не можемо це сприймати як виправдання. Це, знаєте, як дуже часто мені в коментарях або під час ефірів кажуть, що, ну, ви занадто сильно, пане Олександре, не посідаєте на Байдена, він все-таки постарша людина, і треба ставитися з певною повагою. Я з чудовою, максимальною повагою ставлюсь до всіх старших людей, але коли справа йде про президента США, ну, вибачте, в мене питання до посади, а не конкретно до людини. Тому в цьому випадку я повністю погоджуюся з американськими колегами. На жаль, Байден своїм виступом на дебатах сильно підважив власні шанси на адекватну подальшу кампанію. Ну, і ці от результати дебатів, вони змусили демократів запанікувати. Нині нібито шукають йому заміну. Про це вже написало видання «Політико». Ось троє радників, наближених до потенційних кандидатів у президенти від Демократичної партії, розповіли видання, що їх засипали повідомленнями на цю тему впродовж усіх дебатів. І один з найбільших донорів
демократів сказав на умовах анонімності, що президенту пора завершити свою кампанію. Ця людина назвала вечір Байдена найгіршим виступом в історії, сказала, що він настільки поганий, що ніхто не звертатиме увагу на брехню Трампа. Втім, от не всі поділяють таку думку. Губернатори Іллінойсу і Каліфорнії заявили, що підтримують Байдена навіть після його виступу, а розмови про відставку не корисні і не потрібні. Ось наскільки ризикованим загалом ось нині є становище чинного президента Байдена? Становище його ризикове, причому вже давно, тому що насправді питання про заміну Байдена на молодшого, більш агресивного кандидата точилося ще з кінця 2022 року. А тоді якраз були розмови про те, що нібито, можливо, це буде заміна на Мішель Обаму. Хоча зараз ми бачимо, що Мішель вже не розглядається як потенційний сильний фаворит. Є дуже багато інших політиків серед демократичного істеблішменту, які могли Байдена замінити. Тому ми маємо ось подібну ситуацію. І ситуація в тому, що дійсно демократична партія має мати план Б. Це не означає, що вже все, можна закінчувати кампанію Байдена, і вже точно ніяк не повернеться ані його рейтинг, ані його потенціал, але просто треба чітко усвідомлювати, що так, наразі Байден перебуває в слабкій позиції. Так, дійсно невідомо, чи вийде йому повернути довіру власної партії в такому обсязі, в якому вона була до цих дебатів. Ну і третє, найважливіше, що для того, щоб убезпечити свої тили, для того, щоб дійсно демократична партія не опинилася раптово в кризі лідерства, вже зараз мають бути плани Б, плани С і будь-які інші, які дозволять у випадку необхідності швидко змінити лідерство на цих перегонах. Якщо демократи підуть ось на такий кардинальний крок, то до чого готуватися Україні в такому разі? Ну, насправді, новий кандидат, якщо він буде представлений, якщо все-таки Байден зніметься, а нагадаю, це має бути якраз власна ініціатива Байдена, це не може зробити партійний комітет, бо Байден все-таки переможець партійних праймеріз. Якщо все-таки така заміна відбудеться, то новий кандидат мало ймовірно, що встигне розробити якусь радикальну власну альтернативну програму. Скоріше за все, він буде виступати як такий собі об'єднавчий символ для демократичної партії, продовжить ключові тези і наративи кампанії Байдена, просто вже під егідою іншої людини. Тому насправді для нас така заміна потенційно буде скоріше позитивною, бо та ж сама програма Байдена, яку буде втілювати більш активний політик, який хоче запам'ятатися, хоче показати свій вплив, для нас якраз от таке втілення тієї програми, яку розпочав президент Байден, було б набагато більш позитивне, навіть ніж виконання цієї програми самим Байденом. Ну а якщо не Мішель Обама, то кого можуть висунути як кандидата? Є варіанти такі. По-перше, то треба почати з того, що жоден політик зараз публічно не скаже, що він хоче замінити Байдена. Ніхто не скаже, що я готовий бути цією заміною, бо по суті, якщо Байден залишається і якщо він все-таки перемагає, така заява ставить хрест на політичній кар'єрі і на призначенні цієї людини в межах нового кабінету Байдена. Але якщо говорити про потенційні варіанти, поки що звучать два прізвища, точніше три прізвища. Це Ньюсем, губернатор Каліфорнії, це Піт Бутиджич, міністр інфраструктури, який до цього мав доволі непогану президентську кампанію в 2020 році. Це Елізабет Уоррен, лідерка прогресивних демократів, яка також в 2020 році достатньо непогано виступила на фоні Байдена. Тому в будь-якому випадку, але в демократичній партії є альтернативи, які можуть бути застосовані. Пане Олександре, я дуже вам дякую за ваш час і аналіз. Олександр Краєв, експерт-міжнародник, був гостем «Обосток». Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.